Вулиця Свободи – одна з центральних вулиць Слов'янська. Саме її зовнішній вигляд формує враження про наше місто, благоустрій якого залежить не тільки від роботи комунальних служб, але найбільше від пересічних громадян. Першими потрапляють на очі ці квіткові клумби, за якими доглядають господарі магазинів та супермаркетів. Їх зовнішній вигляд радує око слов'янців. Містяни переконані, що підприємці мають дбати про прилеглу територію. Це їх участочок. Вони повинні зберігати чистоту, красиво, щоб було, от клумбочки були, підмітати, якщо треба десь. Ми проїхалися по всій вулиці і помітили не так багато квіткових клумб. Одні з найбільших – біля Елма-сервісу, банку Райфайзен, Сбербанку Росія. Приємно, йдеш, дивишся, цвіточки цвітуть, на душі радісно. Виглядить намного краще, і как бы, город красивее становится, і глазу приємно, і как, очищает воздух. Ще одна яскрава клумба біля крамниці – комфорт. Працівники піклуються про квіти перед магазином. Анна Іванівна працює тут 6 років. Її ранок у теплу пору року завжди починається однаково – з поливання квітів. Доглядати за живими рослинами – це її улюблене заняття. Копаю, палю, сажаю, палю, поливаю. Ну все, роблю це я все з любов'ю. Які я люблю, такі я сажаю. Бальзаміни, рози, тут чорнобривці. Декоративна капуста. Насіння працівники приносять з дому чи купують. Дуже часто перехожі заходять до магазину і просять насіння рослин. І дякують за красу. Ми сьогодні з Анною Івановною виходили на клумбу і побачили розцвіли георгіни. Хоча вони повинні цвісти десь в августі місяці, не раніше. Це наскільки цвіти чувствительні, що чувствують, як о них заботяться. Анна Іванна кожне утро приходить, їх поливає. Люди відзиваються дуже добре, звісно. Я що вдивляюся, навіть молодіж. Йшов парень і з такою благодарністю остановився. Я говорю, як спасибо большое вам. А це настільки приємно, що це молодіж звертає увагу. Нерідко, кажуть працівники, квіти зривали, але таких випадків було більше у минулому році. Загалом же на центральній вулиці не вистачає квіткового різноманіття. Хоча любов до рідного міста починається з простих речей, таких як благоустрій території навколо.